За вікном – майже плюс 40. У таку спеку активізувалися кліщі, які небезпечні як для тварин, так і для людей. Тим паче стартував грибний сезон. Та й літо – саме час для активного відпочинку у лісі, біля водойм. У містах люди шукають порятунку у зелених зонах. Просто зняв рубашку на воротнику, побачив кліща, оказується, вже один в спину вцепився. Намазали олієм, і сусідка витягнула спеціальним пінцетом. Так що, ну, слава Богу, ще поки реакції немає, але до лікарів треба йти, бо можуть бути наслідки погані. Ночка, коли мала 3 роки, не гуляли в Комсомольському парку, так само ми їхали в лікарню, теж спіймала кліща. Помітила, що в мене ніби щось тут боліло. Я подивилася і не зрозуміла, що це було. Мені мама сказала, що це кліщ, і ми поїхали зразу у лікарню. Вони мені витягнули, але це було не боляче. Я не мала з ними справу, але мені здається, що загальна така тенденція, що комарі і кліщі в цьому році вони більш активні. І це не тільки про те, що тут росте борщовик. Ну, є якісь загальні міри, де треба просто прибирати місто, а є загальні тенденції в природі. І мені здається, що посилення от, і флора, і фауна, вона зараз більш активна, і це не пов'язано з тим, що не прибирають чи прибирають. Існує думка, що кліщі можуть стрибнути чи впасти з дерева. Проте фахівці стверджують, що вони живуть переважно у високій траві та кущах. А спека після дощів – сприятливе середовище для розмноження небезпечних тварин. Бажано, щоб було всюди покошені трави, тому що якщо є чисті території, вони найбільше, ну, в лісі то звичайно багато, але на території міста це в тих ділянках, котрі не чищені, не покошені, це перше. Друге, треба завжди, якщо йдеш в ліс або йдеш в якісь такі небезпечні місця, має бути одяг відповідний, мають бути черевики, ніяких доступів до відкритих ділянок тіла не мало би бути. Якщо вже кліщ вкусив, бажано самим не витягати його, а звернутися до лікаря. Лікар його вже видалить з тіла, ну, і це буде, ну, не без залишків, тобто вже професійно видалить. А далі треба нагляд сімейного лікаря, тому що в багатьох, в більшості відсотків ніяких наслідків нема, але є одинокі випадки, коли розвивається хвороба, тому це треба моніторити. Тож варто скористатися порадами фахівців і подбати про своє здоров'я самим. Уникати місць, де можуть бути кліщі, або ж мінімізувати доступ до тіла за допомогою одягу.